В Одесі поновили роботи з підняття затонулого танкера «Делфі». Судно ніяк не вдається перевернути, адже воно лежить на боці. Нагадаю, «Делфі» сів на мілину торік 22 листопада. Відтоді з танкера виливаються нафтопродукти. Нині ж його намагаються відбуксирувати з акваторії Одеси. Як тривали роботи, розкаже Назар Бурхан. Другий день поспіль на пляж «Дельфін» намагаються підняти танкер «Делфі», який прибило до хвилерізу 9 місяців тому. Операцією займається представник судновласника. Залізний трос завели на судно, а кінці зафіксувало на двох буксирах – «Баукіс» та «Австралія». Втім, цього разу судновласнику не вдалося підняти судно на кіль. Сталові троси не витримало і порвалося. Така ж невдача була і тиждень тому, коли вперше спробували зняти «Делфі» з хвилерізу. Всі ці 9 місяців з танкеру витікають залишки нафтопродуктів. Щоразу викидів все більше. Сьогодні було зафіксовано забруднення морської акваторії 7500 метрів квадратних. Сьогодні пляма пішла на пляж, на пісок. Навколо «Делфі» встановило додаткове бонове кільце, аби не допустити забруднення моря. Декілька днів тривало підготовчі підводні роботи, аби надати судну плавучості. Заведені дополнительні понтони, подушки, облегчен корпус судна дополнительно. Судно почало рухатися вдоль і поперек волнорезу в сторону моря з амплітудою десь 30-40 см. Ускладнило роботу і кам'янисте та неглибоке дно, за яке чіплявся останній 300-метровий трос. АМБУ матиме можливість виконати ці роботи за власний кошт. Ця цифра підтверджується на сьогоднішній день і становить близько 25 мільйонів гривень. За тим, як намагається зрушити з місця судно, спостерігало десятки містян. Кажуть, хоч і радо фотографуються на його фоні, але танкеру на пляжі не місце. Я не бачу тут достопримічальності, я думаю, що його можна вибирати відсюди. Представник судновласника заявив, що намагатиметься домовитися про продовження терміну евакуації танкера. «Делфі» сподіватиметься поставити на кіль до 10 серпня, а через два тижні забрати з міського пляжу. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV».